Всім привіт! Мене звати Аня. Я читаю багато книг, і повірте, я і справді читаю багато книг. Переконатись ви могли минулого тижня, коли я прочитала 10 книжок, і сьогодні, власне, про підсумки цього свого марафону я хочу і поговорити. Як я вже сказала, було подолано 10 книг. Я вам зараз їх покажу, звісно, без жодних оглядів, без жодних думок. Деталі, як це читалося, які у мене виникали думки, ви можете переглянути в влогах. Я внизу залишу послання на плейлист, де будуть всі влоги з цього марафону, для того, аби ви могли їх переглянути, подивитися. Зараз же дуже-дуже коротко, просто найменування. Три бажання. Ліан Моріарті. Хотіла дуже познайомитися з цією авторкою, знайомство вдалося. Рей Бредбері. «Моя любов» – це збірка його оповідань. І я дуже-дуже давно не читала Бредбері. Після цього марафону, думаю, обов'язково собі прикуплю ще декілька таких книжечок, аби мати що почитати, коли дуже хочеться Бредбері. Абсолютно випадково взята у Дмитра книга «Стартап на 100 доларів». Теж доволі цікава. «Ось я», «Покалічена малиновим варенням», Джонатан Сафран Фойер. «Амор Фаті», Євген Хміль. Шарлотта Бронте, «Шерлі». Неймовірно круто ілюстрована Сильвія Плат під скляним ковпаком. Це, по-моєму, топ-1 по красоті, які я прочитала цього разу. Та й взагалі вона дуже-дуже гарна. Найшвидше було прочитано «Франкенштейн» Мері Шеллі. Найдовше мене мучив Дейл Карнегі і його «Як подолати неспокій і почати жити». І «Шлях митця». Власне, це були ті 10 книжок, які я прочитала і в яких я залишилась у деяких захватів, і деяких навпаки. Всі деталі, звісно, будуть в влогах. Щодо оглядів. Огляди теж будуть. Але швидше за все я не робитиму їх от прямо зараз всі на світі. А якщо захочете все-таки дізнатися якомога швидше мою таку, знаєте, чисту думку, огляд на книги, не те, що було в влогах. Бо в влогах, я вже говорила, це було швидше перші враження, відчитання, якісь думки, які приходять в голову. Звісно, для того, аби осмислити книгу, потрібно потім сісти, продумати, подумати, що вона в кінцевому рахунку принесла, чим ця книга була. Для оглядів я також обов'язково заходжу, дивлюся на біографію автора, дивлюся на якісь його відгуки про книгу. Тобто це все дає мені можливість оцінити книгу трошки повніше. Да? Тому, звісно, огляд книги відрізнятиметься від того, що було сказано враження. Так от, якщо вас цікавитимуть огляди, то в моєму інстаграм-аккаунті я послання, як завжди, залишаю внизу. Або уже вийшли, або зараз активно виходять всі 9 оглядів на книги. Чому 9? Тому що на «Амор Фаті» я вже раніше робила огляд, тому там коротко про те, що я думаю про ці книги. Тут же на каналі виходитимуть вони трошки пізніше, для того, аби ми з вами могли від цих книжок відпочити. Що стосується самого влогового формату, я не очікувала, що мені сподобається. Чесно, я раніше до влогів була налаштована скептично. Але, по-перше, влоги, вони трошки знімають відчуття відповідальності. Для початку не треба цього всього, бо я вперше за тиждень витратила годину часу, аби знайти, де в мене лице і нафарбувати його. А по-друге, навіть якщо я хочу поговорити на якісь серйозні теми, не дозволяю собі це зробити, тому що я не є експертом, так? Я не можу собі дозволити говорити про те, скільки людині потрібно спати і чи взагалі потрібно спати. Я не є експертом в цьому питанні, але у мене є певні думки на цю тему. І от влог – це, власне, той формат, коли ти можеш ділитись думкою, але при тому не ставати експертом, так? Ніхто тобі не закидає, що ти там чомусь поганому людей вчиш. Ти не вчиш, ти просто говориш свою думку. Тому влоги будуть. Влоги, швидше за все, будуть читацькими, тобто я виділятиму собі день, можливо, 2, можливо, 3 на просто читання книжок, максимально звільнятиму себе від інших якихось обов'язків і розповідатиму вам, як читається, що читається, можливо, навіть влаштуємо якийсь такий «читай зі мною», тобто оголошу вам, яку книгу будемо читати, потім закінчимо це все якимось прямим ефіром. Я ще не знаю точно, я ще буду продумувати цю ідею, як її, власне, подати, аби це було смачно і цікаво і мені, і вам. Але от щось таке, думаю, будемо практикувати. Тому влоги на каналі будуть точно. Єдине, що не переживайте, я не перетворюю 100% влогера, так, людиною з постійними влогами, бо це, як на мене, вже зовсім не серйозно. От. Щодо самого марафону. 10 книжок за тиждень. Які у мене враження? Це був тиждень просто прочитання. Повністю, тотально, я кожну зайву хвилину витрачала на читання. Звісно, там не враховуючи якихось важливих речей, які потрібно було вирішувати.
І це насправді не формат життя. Тобто це важко, це неймовірно. І я не рекомендую людям, які не зациклені на читанні, або які не можуть з цього зробити цікавий тиждень відео на каналі, практикувати такі штуки. Вас знудить від читання. І я писала вже в своєму інстаграмі, що читання – це любов, книги – це любов. Але не можна себе змусити займатися любов'ю цілих 7 днів, серйозно. Тому ідея хороша, я рада, що мені вдалося це подолати. Це зовсім не те, що я закликаю робити всіх і кожного. Це, мабуть, так само, як з Challenge Way. Я колись приймала участь, прочитала 160 книжок за рік, плюс-мінус. І що я вам хочу сказати, що класно, неймовірно, круто, але не рекомендую повторювати це для людей, які не схиблені на читанні, скажімо так. Власне, це все, що я вам хотіла розповісти, це такі мої короткі підсумки. Що я вас закликаю зробити, якщо у вас є якісь ідеї щодо того, що ще цікаво можна було провести на каналі, обов'язково дайте мені про це знати, обов'язково прочитаю всі ваші коментарі. Вам же ж, як завжди, гарного тижня, нехай всі ваші цілі будуть виконані і до зустрічі!